Показано об'єкти інфраструктури, які оновилися, причепорилися після їх реконструкції. У Новорізькій гімназії втеплено дах, стіни, замінено вікна, двері за рахунок коштів Державного фонду соціального розвитку. Центр розвитку дитини Казка також дістав нове дихання після капітального ремонту. Та все ж надіятись лише на державні кошти – це не самоціль. Місцева громада повинна реалізовувати інвестиційні програми, створювати нові робочі місця і ефективно використовувати місцевий сировинний потенціал, зазначив віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко. Нам потрібно говорити про те, що саме ми повинні тут створити для того, щоб залучити сюди інвесторів. Сама головна цінність вашої громади – це люди. Це саме ті 9 тисяч людей, які сьогодні тут проживають. Це ті діти, які сьогодні навчаються в цій школі і в інших школах. Так, і це 800 дітей, яких потрібно втримати тут, да, яких потрібно навчити, і які повинні тут залишитись для того, щоб розвивати громаду. І саме головне, яким чином залучити інвесторів? Зміни в соціально-економічному розвитку сталися також у 18 сільських населених пунктах, які приєдналися до Нової Борової. Відремонтовано деякі шляхи, медичні амбулаторії та заклади освіти і культури. Жителі в цьому бачать і прогрес, і недоліки. Вигляд і все повинно мінятися. І все повинно, я думаю, все буде во. Колись мене Руслан питав, а чому тільки гроші для вашого об'єднання? Я кажу, будь ласка, хай всі об'єднуються. Я нікому дорогу не перейшла. Чого? Але я казала, Руслан, я пропонувала зробити одне об'єднання зразкове. Нам уже не треба. Ви знаєте, люди йдуть, мене всі просять, приєднайте. Я сказала, ні. Загалом в неділю в країні відбулися вибори в 367 об'єднаних територіальних громадах, з них 22 на Житомирщині. Додамо, наша область лідирує в Україні у питаннях реформи місцевого самоврядування. Михайло Синігул, Юрій Кричук, новини Житомирщини.